Вітаю вас, друзі! Як зробити щеплення українцеві, які перебувають на території Польщі, маючи при цьому песель або ж не маючи його? Хочу вам сьогодні розповісти таку інформацію, тому якщо вона вам цікава, то далі дивимось у відео. Одразу на початку хотів би вам, друзі, повідомити, що я ні в якому разі нікого не закликаю робити щеплення або ж не рекламую щеплення для того, щоб ви його зробили. Я просто висвітлюю інформацію для тих людей, яким вона буде цікава. І так, друзі, розпочинаємо із першого пункту, коли ви маєте песель. Вам можна зареєструватися автоматично за допомогою СМС. Якщо ви бачите цей номер на екрані, то ви можете на цей номер надіслати смс із текстом Щепімеш. Ще». І далі ви отримаєте зворотню відповідь Вписати номер Песель. Вписуєте свій номер Песелю. Далі відправляєте і знову отримуєте таке запитання, щоб вписати ваш поштовий код населеного пункту, в якому ви зараз перебуваєте. Наступне смс. Вам відповідь приходить із тим, чи пасує вам дане відділення, де можна зробити щеплення, яке розташоване недалеко від вас. Це може бути. Як те саме місто, а так само може бути і декілька кі кілометрів від вас? Ну і звичайно, ви вже самі затверджуєте, чи вам підходить, тобто відписуєте так великими літерами, або ж не підходить. тобто і вам і дата не пасує, і години не пасують, в якій потрібно зробити щеплення, або ж є можливість зробити щеплення. Тоді натискайте «Нє» польськими буквами і чекайте наступного смс із пропонованою датою та годиною. І так ви можете вибрати собі день та годину, коли ви можете або ж хочете зробити щеплення. Також можна зголоситися за допомогою голосов... голосової підтримки, тобто гарячої лінії, зателефонувавши на номер 989. Звичайно, там спілкуються тільки на польській мові, тому потрібно слід на це вважати, так і бути готовими до цього. І щодо другого способу, друзі, це можна зробити без песелі. Якщо у вас, наприклад, є закордонний паспорт, тобто документ, який засвідчує вашу особу за кордоном, ну і звичайно, звернувшись до сімейного лікаря, подавши йому номер паспорта, ви так можете отримати скерування по польськи а по нашому направлення, і тоді поїхати зробити щеплення. Із цим паспортом обов'язково потрібно з'явитись із документом, який засвідчує особу, і на основі якого було видане скерування, тобто направлення. Ну і також, друзі, якщо у вас виникають додаткові запитання, то ви завжди можете зателефонувати на гарячу лінію 989. Хотів би вас одразу попередити, що там розмовляють лише на польській мові, тому будьте до цього готові і вибирайте собі. Той номер, ту лінію, яке питання вас саме цікавить. Сподіваюся, друзі, що ця інформація для вас була корисною. Я вам зичу лише здоров'я. А чи робити вам щеплення, чи ні, це вибирати тільки вам, друзі? Я вам тільки розповів інформацію. Тому сподіваюся, що ви на мене не будете тримати зла. Якщо вам ця інформація була корисною, діліться. Цієї інформації з вашими друзями. Також не забувайте підписуватися на канал, адже я стараюся для вас висвітлювати тільки потрібну інформацію і ту, що ви просите у мене, щоб я її висвітлив. Ну і наразі у мене все. Всім дякую за перегляд. Побачимось до наступного відео.